У Генасамблеї ООН сьогодні виступить президент Володимир Зеленський. Також у нього запланована зустріч з Дональдом Трампом. Очікується, що лідери обговорять боротьбу з корупцією та реформи в Україні. Напередодні Зеленський провів низку двосторонніх зустрічей, поспілкувався з представниками діаспори і виголосив промову на саміті сталого розвитку. Там заявив, що перешкодою для розвитку України є спротив реформам всередині держави та війна через російську агресію. Другий бар'єр набагато складніший, і нам його не подолати без вашої підтримки, без міжнародної підтримки. Це війна внаслідок російської агресії проти України. Жодна держава не досягне сталого розвитку без миру та відчуття безпеки. Я вірю, що разом з нашими міжнародними партнерами, політико-дипломатичним шляхом, ми зможемо домогтись повернення наших територій, припинення війни та наприкінці панування миру. І це наша ціль номер один –